Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Містер Мон Маленькі Танки. І в цьому відео я мав бажання показати вам, як виглядає легендарний камуфляж на об'єкт 268, чи вартує він якоїсь уваги, і чи він якось покращує гралати, чи стає танчик кращим в рандомі. Відверто кажучи, мені він нагадує якийсь Mortal Kombat, а саме Кванчі, теж Володаря Душ. Давайте поїдемо в рандом, подивимось, як воно відчувається в рандомі. Але, враховуючи, що це танчики, ну, настільки категоричні, коли камуфляжі, то, ну, навіть не знаєш, як на цьому грати, навіщо воно треба, і головне питання, чи покращується ігролад та гімплей від цього, чи від слова зовсім ні. Не знаю. Попереду, якщо чесно, оця маска, ну вона мені аж заважає, тому що таке враження, що воно аж налазить на сам приціл. Тобто оці рога спереду, чи що воно таке в нього, крила, я не розумію. Мені воно не подобається. Будемо зараз дивитися, як від цього танчик не постраждав, чи постраждав, як він грається. Зараз перевіримо це питання на... І перший постріл одразу в землю. Кращий танчик не став. Влучність 100% не підросла. Каже, чи підріс? Ні, не чи підріс. Добре. Наступна в нас мазанка. Чікс. Чікібамбоні мінус вангар погнав. Наступний поїхали почпихали. ТВПшка Project Люся. Ну, зараз комусь буде досить кепсько та боляче. Мінус обличчя. Можна і ТВП-шку насправді забрати. Ну хай забирають, шановні, у кого там ДПМ кращий, лютий, хай забирають. Так, ну я жорстко проїхався. Тим паче не до важких танчиків їхав, не до ПТ. І кажуть, що турмова ПТ, але чогось обличчя в мене вже немає. Допомагає цей камуфляж? Не зовсім. Не зовсім. Ви ж знаєте, я жорстко тестую танчики, жорстко тискую камуфляжі. Тобто, якщо кажуть, що ось, він там допомагає. Ну, я їду і перевіряю одразу. Самісіньке пекло. Нащо мені стояти десь в кущах, дивитися? Я в кущах, вибачте, за 6500 золота можу і постояти, каже, безкоштовно. Не купляючи різні примочки, приблуди, оці там камуфляжики і таке інше. Я це можу зробити без цього. До речі, через кущ не світиться Є100. Світаніть хтось вже Є100. Чи він там вже від'їхав, не знаю. Так, в мене спрацювала маск-сіточка. Маскувальна мене спрацювала. Там ще 2 сотки, чи як? А, ні, сотка вже уїхала. Ну, поїхали тоді. Розберемось, як то кажуть, розберемось. Взагалі, сам об'єкт 268, непоганий танчик, непогано грається, легко накидується. У мене на ньому десь 2750 було стабільно за 100 боїв. Потім я нібито ще накатав. Може, зараз трішки менше. Але буду відвертим. Накидується стабільно на цьому танчику 2700 в мене. Це от стабільно. Непогана ПТшка. Нічого такого категоричного в ній немає. Так, в неї добрі, до речі, КВН вниз. Вона може вниз гарно стріляти. Також... Якщо у вас там відсотків... Що це за дурня постійно приходить, ніяк не вийде. Якщо у вас відсотків 40 по каунту, то ви ще танкувати зможете, ну, коли шот не залишаєтесь. Динаміка приємна, шикарне пробиття. На голді, на кумулях, ну це просто ти ж моя зая. Хоча тут і на ББшках пробиття вистачає. Сама по собі 268, ну, непогана ПТшка. Так, з мінусів тільки один мінус, вона радянська. Все інше, ну тут, вибачте, грається приємно. Грається приємно, добре, і якщо ви вже почали качати гілку, то, наприклад, на 8-му рівні і сушка смачно БК підриває. До речі, об'єкт, котрий на 9-му рівні, от він гарно танкує. Особисто в мене він гарно танкує. Саме 10-ка в мене чогось не сильно по відчуттям танкує. А 9-ка, ну, вибачте, це Бетмобіль, котрий жорстко буває танкує проти 9-х там 8-х рівнів. І
Ну, цей танчик мені до вподоби. Дивіться, як на голді пробиває в башту. Ріже тільки так. Ріже тільки так всіх. Тому класна гармата тут. Відверто кажучи, ну щодо по пробуттю, дійсно класна. І вона жмихає так, що або бика летить, або з підпалдосом. Підпалити ви можете, кританути бика теж. Пробити в башту на голді та без питань. Так, ну треба, щоб наша команда вже якось їхала, тиснула напрямок чи що. Бо якщо ми так будемо дивитися, то... Блін, да яга там, і вона не дивиться. Да заберіть же хтось ягу, бо я не хочу від неї. Їхать, ну перед вами що... Боже, ну яка кончена команда, це просто трендець. Ну перед вами шотна яга, заберіть її вже, та й все. Та бачу, що пробита, бачу. Щось довго всі думали, доплили, не їхали. Курва, мені ззаду накидують. Да, тупізми, це наше все, бачу. Це каже ментальність, ідентичність команди. Курва, ти мене ще давай підіпри. Давай. Дякую, Роджета, дякую, дякую. Оце чекав, коли хтось мене вже на пики посадить. Чекав, дякую. Дякую, приємно. Приємно. Боже, що в них в голові? Я не знаю. Таке враження, що якийсь маргарин. Маргариночка, моя маргариночка. Ну що, будемо, каже? Ще одну каточку грати, третю, чи? Досить. Давайте, плюсаніть до чату. А, в мене ж нема чату зараз, добре. Ха. Значить, без чату поїдемо в третю каточку, подивимось. Прикольна ПТ-шка. Камуфляж, уроцький, як на мене. Хто зна, чи подобається він вам, чи ні, напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий камуфляж, чи ні. Мені якось сильно не заходить, не заходить. Да, оці тупізми, це точно ідентичність зараз національна команди, це точно. Оці тупізми починаються, підпирання. Давай, давай, щось назад здавати. Оце воно. Замість того, щоб їхати вперед, ми їдемо назад. Ну та те. Ну таке. Щось труться один до одного. Чим займаються, не зрозуміло. Місто Харків. На. Давай, бабаха, покажи йому, як ліща треба давати. Якийсь гачі Арсеній. Ну що, гачі Арсеній? Ну вже на базу, просто стань і все. Просто стань на базу, та і все. А він, якщо треба, він під тебе підлізе. Розумієш? Ні, ну він, походу, взагалі не розуміє, що там в режим перевага ми граємо. Йому, мені здається, що до балди. Окей, 114 СП, молодець, сідай 5, бабаха каже, не молодець, сідай 2. Блін, слово база, от хоч щось, от про хоч про щось каже оцій бабасі, чи ні? Чи слово база взагалі і нічого не каже? Ну це якийсь скам, слухай, ну... Ну база в тебе перед носом, візьми ти базу, ну що ти таке робиш? Прямую до точки А. До якої точки А, боже? Нащо ти в воздух, повітря, каже, стріляєш? Нащо? Нащо ти в повітря стріляєш? Я не можу, капець якийсь. Жесть, 2800, третя ступінь, стабільна. Стабільна в цій грі, дві речі. Оце плашка, оновіть свої дані. Во-во. І друга плашечка, точніше, друга стабільність, це те, що 2800-2800 гарно накидується. Щось скрізь треба оновлювати свої дані, ну.
Навіть в грі вже дожилися. Навіть в грі пишуть, оновіть свої дані. Ну, що таке? Скрізь, каже, треба оновити дані. Ну, я не можу. Оновіть свої дані. Ну що, полетіла моя ПТшка. Гарна, цікава, чудова, полетіла. Так, хто тут ще в нас? Що тут цікавого має? Я вирішив через центр зовсім не їхати. Виїхав я в об'їзну. І там вже побачимо, що в нас буде. То не вистачає чатикса, коли бої записуєш, щоб ще чат коментував в режимі ефірів, та-та-та, запускати, каже, відео, летсплеїв разом з чатом і бачити, що там пишуть. Якась жовта водичка, аби, каже, не пили. І все буде добре в нас. Так, Емільку треба вже відспівувати. Вона думає, що на ФВшку вийде. Ну, я тобі допоміг, друже, не хвилюйся. Беремо баску, їдемо далі. Одного збрили. Ну, слухайте, ну, коли ми грали на об'єкт 452К, я страждав. Коли ми грали на ВЗ-114, я страждав. Коли ми грали на ТЛ-720, я страждав. Курва. Я ж не Ісус, щоб постійно страждати. Але, як тільки ми на об'єктоса 268 пересіли, ну, вибачте. Вибачте. Пробачте. Починає страждати вже команда. Відчуваєте різницю, да? Йопхана манатка. Ух уж цей тайп, блін. Зі своїми приколами оце відскочив. В нього, до речі, під калібри. Скоріш за все, він мене не зможе пробивати таку проєкцію, якщо пощастить. Так, і С8. Баджер. Давай, братан. Оп! Добрий постріл. Чуєш, там снаряд повинен був розлетітися. Траки йому просто пошкодити. Все на світі. А ми чуємо добрий постріл. Ну? Дай. Ну, влучили. Ну, чому, коли я граю на баджери, в мене такої фігні нема? Серйозно. Я граю на баджери, в мене срака горить. Тут влучили ще щось. Оце коли пишуть, кажуть, баджер крутий. Курва. Значить, вони донатять мільйони. Серйозно, мільйони донатять, є там одні. Пишуть коментарям, кажуть, баджер, оце я, кажу, задонатив, придбав там пів коромниці, поїхав на баджер, у мене танкує. А Ісус писав, що він поїхав на баджері, пограв, каже, півгодинки, і ледь, каже, там телефон не розпехав собі об голову. Ну, якось так. Та досить вже, оновіть свої дані, ну що це за скам якийсь? Ну ось так виглядає, шановні, об'єкт 268. Ось такий новий танчик з камуфляжиком Володар Ліч. Не дарма я згадав саме за Mortal Kombat, тому що там така історія була в героях. До речі, теж такі персонажі були ще в третіх героїв, коли піднімають мертвих ворогів. Оце прикольна була здібність. Напишіть, хто героїв пам'ятає. Ось такий камуфляж, ось такий танчик, ось такий летсплейчик. На цьому в мене все. Протискайте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всіх обійняв і всім па-па!